Добрый день, друзья! С вами Гульнара Поготова и врач-неонатолог, заведующая кафедрой Винницкого национального медицинского университета имени Пирогова, профессор, доктор медицинских наук Ольга Степановна Яблонь. Здравствуйте, Ольга Степановна. Доброго дня. Я так коротко сразу вас представила, потому что одно слово «неонатолог» может ввести в заблуждение нашу аудиторию, потому что с врачом-неонатологом взрослые мало сталкиваются, больше сталкиваются дети. Более того, новорожденные. Более того, это первый доктор наших детей и нас самих, когда мы родились. Я знаю, что ваша кафедра, которую вы возглавляете, Ольга Степановна, занимается проблемами оптимизации выхаживания новорожденных и, в частности, вопросами пульмонологии. В связи с этой мировой ситуацией произошли какие-то изменения в ведении ребенка, новорожденного? Ну, це дуже велика і складна проблема, оскільки сьогодні весь світ стурбований тим, як найкраще надати допомогу саме маленьким членам суспільства. І ці наші малесенькі пацієнти, вони сьогодні повинні бути здоровими. І суспільство, і лікарі, і медицина повинні все зробити для того, щоб забезпечити цим дітям здоров'я. І з цього приводу є чіткі рекомендації, які сьогодні в Україні відомі, які доведені всім нашим лікарям-неонатологам. І вони працюють. На щастя, невелика кількість дітей сьогодні потребує такої дуже прискіпливої уваги, але такі діти є, поодинокі. У нас, принаймні, це 2 дітей таких, але все добре, вони здорові, щасливі, вдома з мамою. Я специально задала такой вопрос, потому что мы, если говорить в целом по Украине, мы имеем примерно 300-350 тысяч родов в целом в год. К сожалению, эта цифра падает, рождаемость у нас уменьшается, но тем не менее, наверное, те новорожденные, которые были рождены 20 лет назад и сейчас, они чем-то отличаются? Ольга Степановна. Ну, я хочу вам сказати, що ми маємо зараз можливість спостерігати нове покоління, інше покоління, і це діти, щодо яких були застосовані абсолютно нові технології догляду з самого моменту народження. Це технології, які були дуже гуманними, які припинили розлучення мами і дитини з моменту народження. Це було надзвичайно важливо, оскільки впродовж 9 місяців мама з дитиною є одним. І пологи, самі нормальні, самі прекрасні пологи, все одно і для мами, і для дитини є дуже серйозним випробуванням. Це стрес. І коли після такого випробування дитину з мамою розділяли, розлучали, це недобре відображалося на її подальшому здоров'ї, не тільки фізичному, але й психічному. Тому те, що ті зміни, які відбулися в технологіях перинатальних, вони дали можливість сьогодні ростити покоління вільних, розумних і дітей, які мають дуже гарний зв'язок з своєю мамою. Він формується і до народження, і після народження завдяки тому, що відбулося в перинатології. Ну, перинатологія – це те, що стосується дитини до народження, під час народження і перший тиждень після народження. Ольга Степановна, а вот интересно, мама, когда рожает, у нее же ребенка забирают для осмотра доктором. И вот всегда интересно, а что же доктор в первую очередь видит в ребенке, на что он обращает внимание? Так от, шановна Гуля, дитину зараз не забирають матері. І це ось те досягнення, одне з таких визначних змін, які відбулися. Чому не забирають? Коли народжується здорова дитина,
її лікар бачить безконтактно, тобто він нічого не спілкується з нею безпосередньо, а впевнившись в тому, що дитина дихає, що в неї змінився правильно колір шкіри, що в неї немає ніяких видимих вад розвитку, таку дитину одразу, не пересікаючи пухлину, кладуть мамі на живіт. І таким чином не переривається цей дуже тісний зв'язок фізичний, психологічний, шкіра до шкіри. Тут багато аспектів і мікробіологічних, оскільки мама – це дружній організм для дитини, і дитина її не боїться. І важливо, щоб мікробіоциноз материнський, він був і на дитинці, оскільки дитина народжується стерильною. І дуже важливо, щоб цей перший контакт був саме з матір'ю, можна з батьком. Зараз і батько має право брати участь в пологовій залі, і йому викладають дитину на груди також, якщо мамі, скажімо, робили операцію кесарського розтину. По поводу папы присутствия на родах. Это называется партнерские роды. Вот независимо даже от ситуации, которая существует сейчас, и в том числе в Украине, партнерские роды не отменяют. С вашей точки зрения, это правильно, неправильно? Абсолютно правильно. І я хочу нагадати тим, хто зараз забороняє партнерські пологи, за нашими документами мозівськими, лише один член сім'ї має право бути присутнім на пологах. І я скажу, що це абсолютно доцільно, адже тато з мамою живуть в одній квартирі, в одній кімнаті, вибачте, сплять в одному ліжку. Тобто вони абсолютно є схожими з точки зору мікробіології, з точки зору дійства дружніх мікроорганізмів, які не шкодитимуть дитині, оскільки мати в останні тижні перед пологами передає дитині свій імунітет. Вона передає імуноглобуліни, ті, які захищатимуть дитину впродовж перших 3-6 місяців життя. А мама передает иммунитет еще в утробном состоянии ребенку. А есть мысли, так считается, что все-таки иммунитет мама передает при грудном вскармливании. Ні, мати, звичайно, грудне вигодовування – це другий крок забезпечення здоров'я дитини. Але перший крок – це останні тижні вагітності. До речі, ось тут важливо відмітити, що чому недоношені діти мають проблем більше, чому вони хворіють важче і частіше. Тому що в них втрачений ось цей останній термін перебування в материнській утробі. Вони народились раніше, ніж мати встигла їм передати свої захисні чинники. Ось це проблема недоношених. Але всі доношені діти, вони абсолютно успішно захищені і народжуються здоровими. І не треба боятися, навіть коли мама хвора, навіть коли мама інфікована, вона має імунітет, який зберігає її життя. І ці імунні чинники отримує дитина, які також її захищають. І, можливо, це відповідь на питання, чому діти від хворих навіть мають великий шанс, тобто 90% таких дітей народяться здорові. Лише 10 мають ризик мати проблеми. Тобто не треба панікувати, все під контролем, все нормально, все хорошо. Хорошо. Я вам хочу сказати, Оля, що зараз так багато паніки, її занадто багато, і повірте, що це абсолютно не сприяє тому, щоб ми взагалі спокійно вийшли з всіх проблем. Ольга Степановна, а вот такой вопрос. Грудное вскармливание – это, естественно, абсолютно адекватно, нормально, и это хорошо. Что делать женщине, если пропадает молоко, но его нету? Как правильно выбрать питание? Или все-таки, или что нужно делать? В цій проблемі є абсолютно дві важливих складових. І саме головне – це налаштування жінки на годування груддю. Жінка повинна хотіти годувати груддю. Для цього їй потрібно ще під час вагітності готуватися, їй повинні допомогти медики, ті, які спостерігають її під час вагітності, щоб жінка зрозуміла важливість того, що вона своїй дитині може дати абсолютно незамінні речі. Грудне молоко
це не просто їжа. Грудне молоко – це захист, це імунітет і навіть такі віддалені результати, як розумовий розвиток, як відсутність хронічних хвороб, якими зараз суспільство вражено. Це все формується в процесі грудного вигодовування. Тобто мати повинна це знати, і вона повинна бути психологічно налаштована на те, щоб годувати дитину. До речі, сьогодні світ майже не має протипоказів до грудного вигодовування. Ми знаємо сьогодні, тобто ми, вірніше, не маємо переконливих даних про те, що навіть ось такі неприємні віруси респіраторні, які сьогодні проблему створюють в світі, немає переконливих даних, що ці віруси містяться в грудному молоці. Тобто сьогодні грудне вигодовування – це є вибір мами, вибір лікарів, які спостерігають і допомагають цій матері вижити, це її право, і це кращий вибір, оскільки молоко буде захищати дитину, оскільки в ньому також є всі потрібні антитіла і чинники неспецифічного захисту, які дуже будуть дитині потрібні. Ольга Степановна, но все равно бывает такое, что женщина кормит 3 месяца, а потом молоко потихоньку исчезает. И ребенок не наедается, потому что он становится больше. А ребенку нужно что давать, прикорм или сразу переводить на питание. Я сейчас буду говорить, знаете, такие вещи, вы, пожалуйста, очень спокойно воспримите, потому что я буду говорить вот как мама, которая ничего не знает. Да? Да. Що делать? Першу частину цієї проблеми – це те, щоб мама хотіла це робити. А друга частина проблеми, щоб успішним було грудне вигодовування, мама повинна знати, як це робити. Є певні правила, є певні технології. Если получилась все-таки ситуация, когда есть необходимость выбрать не грудное вскармливание или продолжить питание искусственным вскармливанием, на что нужно обращать внимание маме в выборе того или иного питания? Я не хочу відповідати на це питання, тому що ми таким чином будемо припиняти бажання мами годувати груддю, якщо ми будемо це робити. Хорошо. Жінка повинна знати, що вона має певні зробити зусилля для того, щоб продовжити годувати груддю. Це прості абсолютно речі, які елементарно повинен їй хтось сказати. І повинен це сказати лікар, повинна це сказати медсестра, яка відвідує цю сім'ю, чи повинна сказати сім'я. Тобто мова про що йде? По-перше, треба їсти і пити. Тому що якраз в той час, про який ви говорите, 3-й місяць життя, вона втомилася вже, вона не спить ночами, вона не гуляє, в неї нема часу для себе ні хвилини. Вона хороша мама, вона переживає і вона вся віддана дитині. Тому, перше, хтось повинен допомогти. А жінка повинна вчасно їсти, вчасно пити, вона повинна відпочивати, вона повинна спати достатню кількість, незважаючи на те, що в неї маленька дитина. І дати на свіжому повітрі, якщо це є можливість така, звичайно. Тому я впевнена, що такі рекомендації вчасно підказані жінці збережуть її лактацію. І не треба буде говорити їй, яку суміш треба купувати. Я вам скажу одне, всі суміші абсолютно однакові. Вони стандартні суміші, ті, які визнані в Європейському Союзі, вони мають абсолютно однаковий склад, стандартний, по кількості білків, жирів, вуглеводів, мікроелементів, вітамінів. Інакше вони би не були дозволені до використання в Європі. Кожна фірма має сумішку, кожна чимось себе робить, рекламує свої переваги, але ще раз повторюю, суміші абсолютно однакові, нормальні, стандартні європейські суміші, ті, які є на нашому ринку, тому тут нема проблеми, яку суміш вибрати, будь-яку. Але краще зробити все, щоб продовжувати годування груддю. Замечательно. Ребенок растет, он хочет кушать все больше и больше. Как правильно давать прикорм? С чего нужно начинать? Какие рекомендации с прикорма? Надо с соков начинать? С
картошки, с пюрешки, с чего? Ну, по-перше, до 6 місяців нічого дитині ми не даємо. До 6 місяців. Зараз є такі дані, що можна вже з 5 місяців починати прикорм. Це буде вирішувати в кожному конкретному випадку лікар. Але до 5-6 місяців грудне молоко повністю всі потреби дитини задовільняє. І вона не потребує ні води, ні чаю, ні соку, ні картошки. В 6 місяців або в 5, ще раз кажу, це індивідуально вирішується, дитина повинна отримати перший прикорм, це овочеве пюре або каша. Що? Знов-таки, це індивідуальний вибір. Худенькій дитині будемо радити кашу, дитині, яка має хорошу вагу або навіть надмірну овочеве пюре. Ну і тут виникає питання, яке завжди задають мами, а що краще? Приготувати цю кашу і пюре власноруч? Чи піти в магазин і купити в баночці щось там таке? Ну, ось це таке хороше питання, на яке 20 років тому я відповідала однозначно, що власноруч приготовлена їжа є ціннішою, вона приготовлена з любов'ю, там мамина позитивна енергетика, і я вважала себе абсолютно правою. Але за тих 20 років, які ми пережили останніх, на превеликий жаль, я такі рекомендації зараз вже перестала давати. Я сьогодні кажу, що краще купити готову промислового виробництва їжу в баночках, яка не так багато виробників сьогодні і в Європі, і на нашому ринку. Це буквально декілька компаній, які мають абсолютно високу репутацію, які відповідають за якість того, що вони пропонують дітям. Повірте, за десятки років ніколи я не бачила ніяких проблем, пов'язаних з якістю такого харчування. Навпаки, діти до року отримують продукти промислового харчування, вони здоровіші, вони мають безпечніше життя, і тому сьогодні я не можу радити купити на ринку чи навіть в супермаркеті щось і готувати з цього їжу дитині. На жаль. Дети, которые появились на свет чуть раньше своего положенного срока. Вот календаризация вакцинации, прикорма и всего остального, у них идет отсчет от их рождения? У них есть специальный какой-то график? Или они также вакцинируются, также прикармливаются, как и дети, которые родились в срок? Ну, у нас недоношених дітей народжується все більше і більше. І якщо недавно ми говорили, що це 4-5%, то сьогодні це вже 6,7%. В різних регіонах відсоток недоношених. Але ця цифра росте, вона в світі росте, і в Україні збільшується кількість таких діток. І тому дуже важливо, щоб вони мали правильні рекомендації щодо їх вигодовування і щеплення. Тому конкретно я вам дам відповідь і вам, і нашим, сподіваюся, глядачам, яких цікавить це питання. Перше, вакцинація передчасно народжених дітей, до речі, недоношених зараз не політкоректно говорити, це ображає наших пацієнтів. Передчасно народжені діти, так буде правильно. Так ось їхня вакцинація здійснюється за тим самим календарем, що і їх доношених ровесників. Починають щеплення тоді, коли дитина сягає маси 2 кг, тобто менше діток ми не щепимо, а коли вже 2 кг і більше, дитині створюється індивідуальний календар щеплень, який включає абсолютно всі позиції, ті, які і у доношених діток. Що стосується вигодовування, то це досить серйозна проблема, оскільки ці діти, вони більше вимагають в плані забезпечення, їм потрібно більше білків, жирів, вуглеводів, їм потрібно спеціальне харчування. І тут така дуже серйозна особливість, навіть грудне молоко не задовільняє ці підвищені потреби в білках, жирах, вуглеводах і калоріях, вітамінах, залізі. Тобто величезна кількість нутрієнтів, мікронутрієнтів, яких дитині потрібно більше, ніж міститься в грудному молоці. Тому зараз такі технології є, збагачують харчування, тобто грудне молоко збагачують спеціальними збагачувачами, фортифікаторами, які додаються, просто порошечок додається в порцію молока, і дитина таким чином отримує все, що їй потрібно. Якщо з молоком проблеми, тоді ми будемо давати спеціальні продукти для передчасно народжених дітей. Є цілий ряд. Знов-таки це дуже якісні, дуже правильно створені продукти харчування, які містять більше всього і саме стільки, скільки потрібно передчасно народжених дітей. Щодо прикорму,
то для таких дітей ми перший прикорм будемо вводити в хронологічному віці, тобто від народження 5 місяців після народження дитини. А вот как насчет развития? Ну, давайте, может быть, развеем миф, Ольга Степановна, что детки, которые чуть раньше времени родились, они развиваются точно так же, как и их вовремя родившиеся собратья, или все-таки есть какое-то отставание? Ні, на жаль, Есть ли не так. тревога у родителей, знаете, тревога у родителей, вот все ходят дети, а мой еще не пошел. Вот все уже говорят, а мой еще не говорит. Вот с этим как обстоит дело? Стоит тревожиться или нет? Ну, звичайно, тривога в родині є з того моменту, коли відбулися передчасні пологи, і це народилася дитина, яка раніше народилася. Ця тривога з моменту пологів, вона не відпускатиме батьків впродовж, мабуть, як мінімум першого року життя, поки дитина не стане на ноги і не піде, як то кажуть, і не скаже перші слова. Але ця тривога є і у лікарів. І це ще більш серйозно, оскільки ми розуміємо, які ризики мають такі діти. І ці ризики стосуються дуже багатьох аспектів. Вони частіше хворіють, вони мають віддалені наслідки несприятливі, вони мають більший ризик мати неврологічні проблеми, вони можуть бути з поганим зором або навіть сліпими, вони можуть мати поганий слух. Тобто є ціла група патологій, які, ми говоримо, асоційовані з передчасним народженням. І про це ми завжди говоримо батькам, ми завжди про це говоримо, і ми разом з батьками ці проблеми вирішуємо. Як вирішуємо? Ну, по-перше, ми робимо правильні речі ще в стаціонарі для того, щоб звести до мінімуму ризики. А після народження є дуже класна система, яка впродовж останніх 3 років в Україні запроваджена. Це так зване катамнестичне спостереження за такими дітками. Тобто створена мережа спеціальних центрів в закладах лікувальних третинного рівня. Це дитячі лікарні, перинатальні центри, де сидять в цих кабінетах фахівці, і туди дітки звертаються. Правда, в умовах карантину зараз ці центри, скоріше всього, не працюють. Тому сімейні лікарі повинні зараз взяти на себе цю відповідальність, оскільки передчасно народжені діти не пробачать навіть декількох місяців, коли вони будуть позбавлені супроводу медичного. Що тут дуже є важливим? Важливим є оцінка фізичного розвитку, тобто недоношені діти. От ваше питання задали, як оцінювати, ви задали питання. Тут є правило одне, яке стосується передчасно народжених дітей. Ми не можемо оцінити їх як доношену дитину. Навожу приклад. Дитині 3 місяці, і ця дитина народилася 6-місячною. І в 3 місяці батьків хвилює, що вона не тримає голову, вона не має звуків, не видає, вона не так розвивається, як доношені діти в 3 місяці. Лікар, який буде дивитись таку дитину, він або зробить висновок, що в неї є затримка розвитку і щось треба робити, а що робити? Стаціонар, неврологію, якісь ліки. І лікар може порахувати постконцептуальний вік. Це термін, який сьогодні прийнятий у всьому світі. Тобто це той реальний вік, який враховує, наскільки раніше дитина народилася. Якщо вона народилася в 6-місячному віці, а зараз їй 3 місяці, то фактично ця дитина лише досягла того часу, якби вона народилася доношеною. І вона є просто новонародженою. І ми не повинні чекати, що ця дитина вже буде тримати голову. І ми не можемо чекати, що вона вже буде там якісь агу-агу говорити. Тому цей приклад говорить про те, що дати час для того, щоб ця дитина далі росла уже як доношена, і оцінювати далі її як доношену. Що повинен сімейний лікар робити? Оцінити фізичний розвиток дитини, як вона росте, збільшує свою масу тіла, як збільшується обсяг голови, як ця дитина харчується. І саме правильний фізичний розвиток буде говорити про те, що харчування достатньо. Ну і це зменшить ризики в майбутньому. Как развивается ребенок, есть ли особенности развития ребенка, по крайней мере на первых порах,
тот, кто родился, ну, скажем так, путем кесарево сечения? Це дуже класне питання. Ви знаєте, що в світі все більше і більше пологів закінчується кесарським розтином. А от в нашому сьогоднішньому сьогоденні це, ну, це вже 70-80%. А в цілому 30%, особливо причасні. Тобто це дуже велика проблема. І сьогодні є достатньо досліджень, достатньо наукових даних, які свідчать про те, що так, начебто все добре, але є але. Є але, яке пов'язане з тим, що дитина не проходить період пологів. Тобто її просто вийняли, і це перша проблема. Для того, щоб мати подальший розвиток, дитина повинна пройти ті випробування, які передбачені природою, природнім народженням. І це ті випробування, які формують, ну, я зараз йду в перинатальну психологію, але це надзвичайно дуже сучасна і дуже цікава наука, яка говорить про те, як формується дитина ще до народження і під час народження. І ось ці матриці за Станіславом Грохом, вони, власне, програмують це подальше життя дитини. І ось це те, що стосується оперативного родорозрішення. З іншого боку, є ще така проблема, що, проходячи через пологові шляхи, дитина отримує на шкіру, на слизові ті мікроорганізми, які там є у матері. І це добре. Дитина контамінує, тобто її шкіра і слизові заселяються тими, як ми говоримо зараз, дружніми мікроорганізмами, які не будуть шкодити, по-перше, а по-друге, вони нішу займуть. І не приведи, Господи, якісь спеціальні чи чужі штами, їм вже місця не буде. Ну і ще багато цікавого в цій проблемі. Тому, сказати, таки, це вирішує в кожному конкретному випадку лікар, який веде пологи, і мама. Як народжувати дитину. Є абсолютно медичні покази, про які сьогодні ми не будемо говорити на загал, але є бажання мам деякі, тому тут повинна бути абсолютно така врівноважена позиція, користь, шкода, і це ось діти, які відрізняються трошечки. Не сильно, але відрізняються. Хорошо, вот мы говорили об иммунитете. То есть ребенок, который рождается естественным путем, он уже получает какой-то иммунитет от естественных родов. Я наблюдаю иногда такие интересные картинки, когда вот маленький ребенок, его везут в коляске, у него падает соска-пустышка, мама тут же подбирает, иногда это не мама, иногда это бабушка, облизывает и обратно соску в рот ребенку, так сказать, если можно так сказать, вставляет, да? А вот как оценить вот эти действия? Насколько вот этот биогеоценоз, это развитие, укрепление иммунитета, или это наоборот получение чужой это же чужая микрофлора? Как ребенок на нее будет реагировать? Это хорошо или это плохо? Может быть, я неправильные понятия говорю, хорошо или плохо. Может быть, это жизнь и так должно быть? Или, может быть, с этим надо бороться? Гуля, мені дуже приємно спілкуватися з вами, оскільки ви задаєте такі питання, от саме такі, відповідати на які не дуже легко. Чому? По-перше, знов-таки, життя дуже швидко йде вперед, медицина змінюється, наукові дослідження нам приносять нову інформацію. І знов-таки, якщо декілька років тому, я б категорично сказала, як і більшість лікарів, про те, що все, що впало, соска, пустушка, його треба помити перевареною кипяченою водичкою і тільки тоді давати дитині. Сьогодні я скажу декілька слів про так звану гігієнічну теорію, яка пояснює, скажімо, значний розвиток, поширення таких хвороб, які ми в загальному називаємо алергією. Тобто це просто біда, тому що кількість хворих дітей і дорослих на алергічні патології зростає, і через декілька років ми скажемо, що 50% населення земної кулі мають ті чи інші прояви алергії. Це недобра тенденція. Тому що таке гігієнічна теорія? Розвиток цивілізації супроводжується тим,
що ми стаємо все чистішими. Ми одягаємо щодня чистий одяг. Ми в побуті застосовуємо потужні хімічні засоби, які миють, чистять, які роблять стерильним середовище, в якому ми живемо. І імунна система не тренується. Імунна система дитини, яка росте в абсолютно стерильних умовах, якщо вдуматися, то насправді наші маленькі діти ростуть в стерильних умовах. Все кипятиться, все миється, все передягається, переться. Так ось, імунній системі потрібне тренування. І мені подобається картинка, коли, знаєте, така сільська дитина сидить посеред пильного якогось провулочка на траві чи в порохах з брудними руками, грається, засовує ці руки в рот. Страшна картина, правда? Але ризик хворіти в неї значно менший. Ось у такої дитини, за якою не дуже дивляться, як би ми сказали, міські жителі, знаєте, яку там миють періодично, але це не є, там батьки зайняті тяжкою працею, щоб забезпечити виживання своїм родинам. Ну ось така колізія. Тому на ваше питання відповідь, я думаю, вже зрозуміла. Якщо є можливість помити соску, її треба помити. Якщо це на вулиці нема можливості помити, і можна її не давати більше дитині, і взагалі соски дітям не потрібні. Це протирічить нашій концепції грудного вигодовування. Соска – це не фізіологічно, дитина її не потребує. Але в крайньому випадку, коли вже дитину іншим способом заспокоїти не можна, жахливу річ, але я можу це сказати. Хай же мама зробить так, як вона хоче. Я могла бы привести другой пример, когда, например, бабушка кормит ребенка и сама же облизывает эту ложку и опять ребенку. Я ще раз підкреслюю, бабушка – це не мама. Бабушка для дитини імунологічно, мікробіологічно – це людина, вона не має права нічого облизувати, це категорично. Бабушка не повинна нічого облизувати, стоп. Про бабушек, про дядюшек, про тьотушек ми не говоримо. Ми говоримо про маму, яка цілує дитину, в яких спільні мікроби і які мають спільний біоценоз. Ольга Степановна, вы имеете колоссальный опыт работы в неонатологии. Что поменялось в неонатологии вот с момента вашего начала трудовой деятельности, как вы пришли в медицину, по сегодняшний день? Я вам скажу, помінялось все. Це звучить страшно. Ні, це не страшно, навпаки, це дуже добре. Це дуже добре, оскільки ми говоримо про те, що зараз нове покоління росте. І ті діти, яким 20, які ростуть уже впродовж останніх 10-20 років, вони зовсім інші. Вони інші, і я впевнена, що певною мірою цьому сприяють і наші зміни в акушерстві і неонатології. Перше, дуже важливе, це те, що дітей перестали розлучати з мамами. Це традиції, які сягають ще 20-30-х років попереднього сторіччя, коли в Радянському Союзі жінка повинна була працювати, і дитину одразу забирали від неї, і були яслі для самих новонароджених дітей. І жінка мала працювати, вона мала приносити користь суспільству. І ніхто не думав про те, як почувається ця дитина, яка від народження позбавлена материнського тепла, материнських мікробів, материнської енергетики, грудного молока дуже часто, тому що неможливо було годувати груддю таку дитину, яка відлучена була від матері. Тобто, сьогодні ми розуміємо, що це дуже жорстоко по відношенню до дітей. І те, що з цих останніх 20 років ми не розлучаємо маму з дитиною від народження, це зменшує стрес, це зменшує психологічне навантаження. Дитина спокійніша, вона здоровіша, вона фізично здоровіша, вона психічно здоровіша. Тому це дуже важливо. І такі технології, коли дитина разом з мамою, вони дають можливість вільно годувати грудь. І я вже казала, що це абсолютно неперевершений продукт, який створений персонально для кожної дитини. От ви можете собі уявити, щоб купити в магазині щось створене персонально для цієї особи. Неможливо, правда? А тут природа, розуміючи, природа ж вона розумна,
Вона зробила унікальні продукти, починаючи з молозива, починаючи з перших крапель, які обов'язково дитина повинна отримати. Не через 2 години, коли мама відпочине, коли вона вже там собі після пологів, як то кажуть, прийде до тями. Ні, перші хвилини дитину кладуть на живіт, вона отримує перші краплі молозива. І це молозиво, це не просто їжа, дуже калорійна, дуже імунологічно активна. Це сьогодні можна розглядати як перше щеплення. Тобто контакт, коли молозиво потрапляє в травний тракт дитини, воно діє як перше щеплення. І здорова дитина далі. І навпаки. Ну і ще дуже багато змінилося в акушерстві. Я не хочу говорити про технології прийому пологів, але це також дуже важливо. Немає жорстких правил, ось тільки в такому положенні, ось тільки так, ось тільки з втручанням медиків. Сьогодні технології перинатальні дають жінці свободу народжувати так, як їй зручно. Вони дають свободу жінці обирати не тільки положення, але і це дуже багато свободи дається і фізичної, і психологічної. Народжувати так, як під контролем, звичайно. І саме головне, що мінімум медичних втручань. Оце мені дуже подобається. Мінімум медичних втручань. Ми не повинні керувати руками, своїми якимись діями. Ми тільки повинні спостерігати і втручатися тоді, коли це вкрай необхідно. Ольга Степановна, спасибо вам большое. Было невероятно интересно слушать профессора с первых уст информацию. Вроде бы ничего нового не сказали, но столько секретов открыли. Я вас искренне благодарю за ваш выход в скайп, за то, что вы вот так вот онлайн, вы, кстати, у себя на Фейсбуке онлайн консультую пишете, да? Это означает, что все наши желающие мамы, у кого могут быть вопросы, они могут к вам обратиться. Это правда? Так. Это так. Зараз, по-перше, я вам дякую за хороші слова про мене. Я хочу сказати, що ми живемо в такі складні часи, які закінчаться скоро. Але ми не повинні в цей час втратити можливості допомагати людям. І допомога, яка не може бути такою звичною, коли є прийом консультативний, коли є можливість прийти і порадитися, і отримати безпосередню допомогу, все-таки за допомогою Skype, за допомогою Viber, за допомогою інших технологій ми сьогодні можемо дивитися дітей, і ми можемо допомагати, давати поради і телефоном, і за допомогою різних платформ. Тому цим треба користуватися, шановні слухачі і глядачі, оскільки, повірте, що кожного дня виклики нові приходять, і на них треба реагувати належним чином, що ми стараємося робити. Дякую. Спасибо большое, Ольга Степановна. А мы, друзья, с вами также скажем друг другу спасибо за этот выход. Если вам понравилась наша беседа с Ольгой Степановной, я вас очень прошу, ставьте лайки, не стесняйтесь и не жадничайте. А также подписывайтесь на YouTube-канал АТР и YouTube-канал Гуля Поготова. Берегите себя, будьте внимательны к другим, и к себе тоже, и к родным, и к соседям. Будьте здоровы!